величезний був запит на зміни. Вони не зацікавлені у змінах. Ти можеш описати взагалі систему державного управління України? Вся система працює в паску. Ти маєш якби певний простір для маневру, але це не вітається, м'яко кажучи, це карається. З таким не пускають Євросоюз. Тобто немає запиту знизу. Це колишній Госплан, тільки ресурси мобілізує в кишені олігархату. Що б ти на цю камеру хотів їм сказати, тим людям, які працюють на державній службі? Зараз готуйтеся, бо країна мене не злюбить після цього. Трагедія, що ми себе порівнюємо з Білорусією, трагедія в квадраті, що ми програємо це порівняння. Ми насправді змагаємося з часом. Павло, ти дуже відомий економіст в Україні. Ти створював бізнес-школу Київської Могилянки. Ти багато викладаєш, багато їздиш. Після Революції Гідності ти став міністром економічного розвитку. І дуже швидко, публічно подав відставку. Як людина, яка теж подавала публічну відставку, я хотів би почати нашу розмову з дуже простого питання. Відставка – це символ сили чи слабкості? Це позиція просто. Я хотів би уточнити одну річ. Цей уряд працював 8 місяців. Я в цьому уряді працював 6 місяців. Я не працював останні 2 місяці, які були перед виборами, бо я вважаю, що цей уряд вже не працював останні 2 місяці. Він працював на вибори, він працював на партійні кишені. Я не хотів брати в цьому участь. Я бачу, як мене обставляють людьми, які будуть працювати на партійні каси. І я противився цьому, я публічно сказав, що я проти призначення цих людей моїми заступниками. І ні прем'єр-міністр, ніхто, власне кажучи, з членів уряду до мене не прислухалися. Я потім розумів, що я буду нести відповідальність за дії цих людей перед суспільством, в тому числі, перед тобою, перед твоїми глядачами. І я вирішив, що я не хочу нести цю відповідальність. Тобто моя відповідальність була сказати, що я проти призначення цих людей. Ці люди були зашкварені по самі вуха, причому зашкварені навіть в міжнародній пресі писали про їхню глобальну корупцію. В тих умовах це є ознака позиції. Я вважаю, що вміння дотримуватися своєї позиції є ознака сили. Ти можеш описати взагалі систему державного управління України? Як вона виглядає до останнього часу? Можу. Якщо коротко, це рудимент комуністичної системи віджиму. Я якийсь час намагався Міністерство економіки якби зрозуміти, що це за звір, бо він мені був, чесно кажучи, мало відомий. І найкраще пояснення, яке я мав для себе, що це просто рудимент держплану, це госплан, тільки вже нам велику частину функцій перебрав на себе ринок. Між іншим, госплан цьому впирався, тобто він не хоче віддавати ці функції ринку. Він далі вважає, що він ці функції розподілу може вирішувати краще. Функцію мобілізації коштів, і мобілізації ресурсів, які, скажімо, раніше це треба було робити, я надіюсь, на державу, то зараз це просто в кишені, в тому числі олігархів. І я почав ходити по цьому міністерству, заходити в департаменти, проводити там наради, а не в своєму кабінеті. Ти бачиш просто зовсім інший пласт людей, ти бачиш людей, яких би ти ніколи не бачив в своєму кабінеті, ти бачиш умови, в яких вони працюють, ти бачиш техніку, на яких вони працюють, ти бачиш цю спеку. Теж було таке спекотне літо, ось, і там ніяких кондиціонерів нема, навіть близько. І я б розділяв би ці речі і ставився до них по-різному. А давай от почнемо. От ти сказав, що, наприклад, в тому числі твій вихід з системи був тому, що ти не погодився з двома речами. Перше, це там наповнювати партійні каси, та чи дати зелене світло цьому. Друге, це, Михайло, це питання не стояло. Це питання вже пізніше я зрозумів, чим займалися. Не між рядками, це було просто, що я вже казав, що прем'єр-міністр буквально в перші дні запропонував мені призначити пана П'ятницького. Я сказав: пане прем'єре, ви ж, як і я, читаємо «Нью-Йорк Таймс». Ви ж читаєте, я ж не маю вам пояснювати, тут я маю деяким людям пояснювати, що там пишуть, про відому, я не знаю, чи на той час відому
скандально, ганебно для України справу, в яку Україна, це називали країна-сурогат, просто проплачена глобальними тютюновими компаніями. Ми підняли претензії до Світової організації торгівлі до Австралії. Тому що, знову ж таки, тому що Україні здалося, що рішення парламенту Австралії про пакування, спеціальне пакування тютюнових виробів, коли ти не бачиш бренду, ну, бренд затінений, ось ти його бачиш тільки з близької відстані, але з далекої відстані ти бачиш там хвороби, ти бачиш це гасло, що smoking kills. І от Україна разом з трьома іншими країнами підняла, ну, справу, започаткувала справу проти Австралії, що це рішення суперечить вільній торгівлі. Абсурд повний, повний абсурд. Причому, знову ж таки, до кого мати претензії? До парламенту Австралії, до законно обраного парламенту Австралії. Ось, я коли побачив, він каже, там три країни, ще я кажу, о, слава Господу, я подумав, що це є країни, в яких є штаб-квартири цих глобальних компаній. Тобто я думаю, що це Штати, Британія і Японія, щоб компанії не називати зараз, не кажуть Павло Михайлович. І вони так на мене завжди дивилися ці 6 місяців, там, боже, міністр. Це Домініканська Республіка, Гондурас і Індонезія. Ось, і Україна – лідер. Ну, я хоча б розумію ці країни, тому що там тютюн вони вирощують. Я кажу, скажіть, дивіться, я якийсь час провів за межами країни, у нас глобальне потепління, ми вирощуємо тютюн. Тому що я з економічної географії пам'ятаю, що ми його не вирощували. Вони кажуть, ні, я кажу, ми плануємо вирощувати тютюн. Ні, я кажу, так що ми тут робимо в цій компанії? Ми тренуємо своїх правників, це називалося, між іншим. Ми тренуємо своїх правників. Ось. Я кажу, а є дешевші методи тренуватися? Це скандальна ганебна справа проти країни, і ти вже згадаєте 14-й рік. Це 14-й рік, яка підтримала нас у всьому. Яка підтримувала у нас санкції проти Росії, яка підтримала, вона, між іншим, ну, знову ж таки, несподівано для мене в тому числі, вона є членом Європейського банку реконструкції і розвитку. Вона нас підтримувала всі наші проекти реконструкції, банку реконструкції і розвитку. Посол приїжджала, зустрічалася зі мною. Вони відкликали цю заяву, ну, мається, відкликали свій підпис. Залишилося там, ще, як ми пам'ятаємо, три підписи, і Світова організація торгівлі, звичайно, що стала на точку зору, на позицію Австралії, тому що це, ну, парламент прийняв абсолютно законне рішення. Наше законодавство антитютюнове, це калька з того австралійського законодавства. Розумієш? Тут це все було за підписом П'ятницького, між іншим. Ось, і я не міг подолати цю річ, я не міг її подолати. Прем'єр, відповідно, тисне на мене, щоб я його призначив заступником, і сказав, через мій труп. Ось, і через 6 місяців, тобто в серпні місяці, він протискає це рішення, причому не попередивши мене, тому що, знову ж таки, у нас була практика, я думаю, що хороша практика, закритих засідань, потім відкритих засідань. Тобто ми проговорювали питання за закритими дверима, і потім перед пресою проводили формальне засідання вже більш-менш з узгодженими позиціями. Він не підняв цього питання на закритій частині, і з кишені просто витягує, типу, що там було положення про торговельного представника затвердити. Я кажу, давайте ми щодо затвердимо положення про Міністерство економіки, між іншим, це також, це частина Української державної служби. Що це? 14-й рік. Що це таке? Та. Вони словом затвердили ці речі, він каже, я зараз вношу, бо в мене ці повноваження є згідно з положенням, я вношу на затвердження Кабінету міністрів п'ятницького Валерія Тезєвича на посаду заступника міністра економіки. В кого є заперечення? Я кажу, Арсеній Петрович, ви якби дуже добре і давно знаєте, що в мене є великі заперечення з цього приводу. Він каже, я знаю, Шеремета, в кого ще є заперечення? Ні в кого нема заперечення. Хто за? Всі за, хто проти, Шеремета проти, один голос проти. Рішення прийнято, наступне питання. І ти отримав заступника? Я його не отримав, бо я встав і вийшов. Чому це так? Я думаю, що це той самий рудимент комуністичної системи, коли це просто диктатура першої особи. А ми же бачили хвилі суспільного гніву, да, які виливалися там у Майдан перший, у Революції Гідності, у Електоральну революцію. Величезний був запит на зміни. Революція Гідності, окрім запиту, ще були сотні загиблих людей. І просто загинули за ідею. Чому люди, які потім стали на позиції, очолили процеси, чому вони не почали структурних змін? Я думаю, з трьох причин.
Перше, ці люди були відрізані від, від мас. Навіть якщо вони були на Майдані, але вони були на сцені. Ось, і навіть тоді вони, я не думаю, що вони сильно чули ті настрої, які були на самому Майдані. Ось, але добре, давайте тут я шаную і поважаю те, що вони зробили на Майдані, навіть на сцені. Після цього потрібно було структурна зміна. Це не тільки структура Кабміну, і це не тільки структура міністерств, це також структура процесів. І один з головних процесів є процес діалогу з громадськістю. Власне кажучи, тому я сказав в перший свій робочий день, я сказав, один день на тиждень я буду за межами цієї сірої у всіх відношеннях будівлі. Взагалі, ось, швидше всього в регіонах, бажано в регіонах. Між чим, першу мою поїздку я хотів в Крим, березень 2014 року, я вже не встиг, мені вже сказали, що там ми не можемо гарантувати безпеки, ми не можемо програми зробити, ми нічого не можемо зробити. Я полетів в Донецьк, я потім наступна моя поїздка була Рівний Львів, у Львові в католицькому університеті Львівська бізнес-школа зробила зустріч, там щось 600-700 підприємців було. Я, між іншим, як наслідок цієї зустрічі, податки не є функцією Міністерства економіки, як відомо. І мені багато людей говорило, Павло, не лізь в податки. Ну, от не лізь в податки, добре? Лиши це Міністерство фінансів. Моїм результатом от цього діалогу, який був критично важливий для мене, в тому числі, для мене в першу чергу був він важливий. Ну, важливо, звичайно, для тих людей, які прийшли, щоб вони відчули, що їх почули. Ось. І я там публічно сказав, дивіться, тому що податки були в кожному третьому реченні. Я їм про експорт, я їм про державні закупівлі, я їм про дерегуляцію. Ні, Павло, податки, зависокі податки. Ми не зрушимо економіки цієї нашої, якщо ми не знизимо податків. Я кажу, я вертаюся назад, я їм сказав, я не можу не брати цієї теми. Ось, верхівка Кабміну була, ну, наскільки я знаю, була відрізана від такого спілкування. Друга причина – це партійна школа, яка пронесена в тому числі вже українським досвідом, так званим незалежним. І третє – це те, що навіть технічно, я не мав імейлу, я в якийсь момент вловив, що я не маю електронної пошти прем'єр-міністра. Що означає, що за 6 місяців я йому не відправив жодного електронного повідомлення. 21 століття, 2014 рік. Окей? Тобто, очевидно, що я йому відправляв листи. Ну, це були листи в папері. І, між іншим, як я вже згадав про цей Донецьк, так я кажу, дивіться, я приймальник, кажу, я їду в Донецьк. Готуйте мені, будь ласка, підготуйте мені програму, я їду в Донецьк, підготуйте мені, будь ласка, програму. Мені переляканий керівник приймальні, жанр, який ви розумієте. Ні, саме приймальні, вона секретар просто каже, Павло Михайлович, у нас так... Твої. Так. Да. У нас так воно не... Вона слова ще підбирає, бо це перші дні. В нас так, як вона трошки по-іншому працює. Я кажу, як? Треба подання. Я кажу, що знов від руки, а я це вперше за там 10 років написав листок автобіографії від руки. В мене реально тут мозоль був такий, майже. Це досі рудимент є, але вже дозволяють на комп'ютері писати. Абсолютно. Я кажу, що знов від руки. Він каже, ні, ми надрукуємо, ви підпишете. Я кажу, окей, добре. Ми відправляємо це подання. Наступний день, це за декілька днів, звичайно. Наступний день дзвонить мені керівник апарату прем'єр-міністра і каже, Павло Михайлович, ми тут подання від вас отримали. Ви збираєтесь в Донецьк? Я кажу, так. А прем'єр хіба вам не дав багато доручень? Я кажу, а в міністерстві хіба нема 1100 людей на виконання його доручень? І вона так якби теж така була ошарашена трішки. Нічого собі розмова. І вона каже, не знаю. І кладе трубку. Потім ввечері, вже це вечір перед відльотом. Зранку відліт. Так? Мені кажуть, Павло Михайлович, тут у нас якби дві новини. Значить, ось ваша програма в Донецьку. І я кажу, а у нас є погана новина. Я кажу, так. Ось повернулося ваше подання. Я кажу, і? Вони кажуть, і нічого? Я кажу, в смислі нічого? Вони кажуть, просто так, як ми його відправили, так ми його і отримали. Без резолюції, так? Да? Просто повернулося таке, знаєш, апаратна ігра. І ти це прекрасно розумієш.
мені якби треба було в тебе це пояснити. В тебе немає відмови. Ти запитаєш, слухай, ти ж не підписав. Абсолютно. А мені ніхто не принесе. Абсолютно. Я ж кажу, скажіть, добре, що це на вашій, оце біжішим про держслужбу, що це на вашій дельфінячій мові розуміє? Ну, що це означає? Тому що це ж як дельфіни, вони ж, ми ж бачимо, що вони спілкуються, правда? Але скільки вони спілкуються на іншій частоті, ми, типу, ну, ми не чуємо і ми не розуміємо, правильно? Я кажу, це ж якийсь сигнал. О, що це означає? Ну, вона, знову ж таки, як мені такий лікбез, типу, неграмотному новому, каже, взагалі це ні. Тобто, ну, ви не можете їхати. І тут, знову ж таки, це в мене вилка. Ну, я, як я поїхав, я можу розповісти, якщо це цікаво. У мене добре, що в мене мобільний його був, то я йому зразу писав смс. Ну, був би емейл, я писав би емейл, але краще смс, що, Арсеній Петрович, дивіться, якщо ви персонально є проти поїздки моєї в Донецьк завтра на один день, з таким порядком денним, то ви мені скажіть, ну, я знову ж таки, ви ж, друзі, бачите, я, ну, чемна, слухняна людина, якщо мені пояснити, чому і як, окей? Війна, там якісь інші речі, то, ну, буде, значить, я буду в Києві, окей, добре. Але він мені дзвонить з Брюсселю, між іншим, знову ж таки, дзвонить мені 6 разів, бо я ж в метро стрибнув, ось. Вони мене, між іншим, країна втратила міністра економіки на там цілих 15 хвилин, тому що я виходжу там, а тоді ще не було зв'язку в станціях, я виходжу наверх на цій, на Деміївській, бачу там 6 пропущених дзвінків з офісу, зразу дзвінок, помагаю, де ви загубилися? Кажу, я в метро, пауза. О, значить, тут прем'єр хоче з вами поговорити. Прем'єр в Брюсселі, прем'єру нема що робити, тільки вирішувати, знову ж таки, оце радянський оцей ручник, між іншим, дозволи на відрядження, це чи не єдиний ресурс, єдине повноваження, яке в прем'єра є, тому що, ну, що ще, ну багато не, речей. Не випускати ще постанову твою в порядок денний. Ну так. І не підписувати. І відповідно, що він відповідає з Брюсселю, що я чув, що ви їдете в Донець лекцію читати. Я кажу, Арсеній Петрович, значить, дивіться, зустріч з головою ОДА, зустріч з, ну, моїми, по суті, з колеглими, підлеглими. Відокремленими структурними підрозділами. Департамент економічного розвитку Донецької області. 2 підприємства, одне з них військове. І інше з Донецьксталь, зустріч з Європейською бізнес-асоціацією в Донецьку. І так, ввечері зустріч зі студентами. Не лекція, а зустріч з студентами 5 донецьких вузів. Ввечері, по-моєму, чи в 5-й, чи в 6-й годині. Ось, він каже, я взагалі нічого не маю проти. Їжай. Окей. Ще раз, завершуючи, це рудимент комуністичної системи. Ці люди не мали зв'язку з, ну, необхідного з масами. І третє, технічно навіть, ну, добре, ти маєш мобільний, ти можеш швидко там вирішити це питання. Він міг не брати, він міг не відповідати, що він, між іншим, ну, робив і робить. Давай от ти дуже конкретно розповідаєш конкретні кейси. Ми спробуємо, от як в університетах, узагальнити. Да. Як ти відносишся до тези, що насправді питання, що от на цих хвилі не реагували і зміни не робилися, тому що країна, по суті, є мафіозно-олігархічною, да? Що в нас головний чинник у ключових людей, хто приймає рішення, на жаль, це є отримання ренти. Будь-яким способом. Через вплив, через призначення, через гроші, через потоки, через створення підприємств там, і так далі. І це йде в дисонанс з реальними структурними змінами, тому що ці зміни, інституційні, структурні реформи, вони, по суті, звужують можливість отримати ренту в країні. Абсолютно, Михайло. Я навіть скажу ще, ну, я постараюся сказати, вужче і точніше, як діагноз для себе. Олігархічні кола з повним політичним представництвом і з управлінським представництвом в органах влади, про які ми говоримо зараз, не зацікавлені, вони не зацікавлені у змінах, вони зацікавлені у статус-кво, тому що в цьому статус-кво вони навчились прекрасно заробляти свою монопольну ренту, не просто ренту. Тому що є, наприклад, репутаційна рента, є інноваційна рента, є, ну, тобто є нормальні ренти, але є монопольна рента, де немає інновацій, де, ну, репутація на нулі. Ось, але в тебе є монопольне положення, ти його бережеш, ти відбиваєш всіх, хто може зазіхнути на це, в тому числі трансформацію і зміни. Державні управлінці, які стоять на чолі процесів,
і державна служба. Вона обслуговує все це? Здебільшого, звичайно. Вони можуть там не знати і не розуміти, просто чесно робити там свій той маленький процес, там підготувати доповідну, там зробити аналіз. Ось. Але вся система в цілому, навіть включаючи з ними, причому що вони всліпу працюють багато в чому. Це ж те, що я говорю про Міністерство економіки. Це колишній Госплан, тільки ресурси мобілізує в кишені олігархату. Давай по пластах. На прикладі Мінекономіки. Як в нас працювало завжди? Міністр, да? Найвища політична фігура, ну, в міністерстві. Ну, формально. Формально, так. Да. Його роль, його або її роль, ну і так далі, підемо вниз. Його, її роль має бути визначення політики. Що насправді відбувається? Насправді це обслуговування рішень першої особи. В той момент прем'єр-міністра, в нинішніх умовах президента. І звичайно, що там є якийсь невеличкий простір, який ти намагаєшся, звичайно, вигризти. Так, як я розповідав про цю історію з заступником. Тобто, ну, я не підпорядкувався, можна сказати. Хоча це було моє рішення, поки це не стало рішенням Кабміну, щоб призначати чи не призначати. Оце ти маєш оцю щілинку. І ти оцю щілинку або розсуваєш, ну, ти титанічними зусиллями, ось, тому що тебе ж луплять. Причому луплять як зверху, потім ти читаєш дурниці всякі в соціальних мережах. Я пристав коментарі читати. Ну, там просто треба мати, ну, достатньо титанічне здоров'я, щоб просто, ну, як протистояти цьому і тримати цю свою шпаринку. Ось. І в цю шпаринку ще протискати якусь свою політику, яка стосувалася дерегуляції, яка стосувалася упрозорення, на той час називалося, державних закупівель. Ти намагаєшся в цій шпаринці сформувати оцей коаліцію, як Фукуяма її називає, приватно-публічну, стейкхолдерів. Розмова з суспільством ти починаєш в цій шпаринці робити. Тобто ти маєш якби певний простір для маневру, але це не вітається, м'яко кажучи, це карається. Це критикується, це за це б'ється, за це б'ють. І відповідно, і зараз я думаю, що це в нас просто пишним світом, це зацвіло, що найцінніша риса, яка зараз якби цінується, навіть в першу чергу в цих керівниках є лояльність. Є лояльність. Тобто, наскільки ти лояльний до тієї людини, яка привела тебе в ту структуру. Ти можеш запитатися, що ж історія, бо я вже сказав, чим закінчилася історія з цим заступником, що я звільнив наступний уряд, наступний міністр, і потім наступний уряд. Крахом закінчила, звичайно, вся ця ситуація, історія з Австралією. Попиту, дивіться, те, що зверху немає попиту, це якби пів історії. І це якби це не головна історія. Проблема, що знизу немає попиту, тому що ми кажемо Майдан. Ну, чесно, Майдан є дуже важливий, без питань. Але чесно, це є, Валерій Пекар це називає активною меншістю. Ось, це гарний епітет, це меншість. Причому, що в деяких ситуаціях це сильна меншість. Тобто ми коли говоримо про, ну, це, між іншим, це відомий факт. Якщо це невідомий факт, то я ще раз про це скажу. Україна є не тільки найменш вільна економічно, країна в Європі. Вона єдина невільна економіка в Європі. Єдина невільна економіка в Європі – це є Україна. Білорусь, Росія, Молдова і все, що навколо нас, все є вільніші, не завжди повністю вільні, звичайно. Ось люди дивують, як Білорусь? Кажу, так, подивіться, ну, між іншим, олігархат, подивіться на легкість ведення бізнесу, подивіться на швидкість підключення до електроенергії, на багато інших речей, там, ну, у них значно кращі показники. Трагедія, що ми себе порівнюємо з Білорусією, я вже навіть не кажу, що трагедія в квадраті, що ми програємо це порівняння. Ось. Чому це так? І, ну, одне з моїх пояснень – це те, що якраз знизу немає потужного попиту. Ну, я добре зустрівся цих 600-700 підприємців, які витискали з мене, що, типу, як міністра економіки, ви член уряду, забезпечте нам нижчі податки. А запитати суспільства, ви за підвищення податків для підприємців, наприклад, чи за зниження податків для підприємців? Я думаю, що суспільство може мати в цілому, може мати зовсім іншу точку зору. То я знайшов відповідь, як мінімум нинішні відповіді, так виглядає на це питання, чому це так. Нобелівський лауреат з економіки Едмунд Фелпс говорить, що коли траєкторія різко людство пішла вверх, 1820 рік, це зумовлено
з прийняттям суспільства ми деякими – Британія, Німеччина, Франція і пізніше Сполучені Штати – так званих модерних цінностей. Модерних цінностей. Вони пізніше виділяють шість з них. Вони взяли світове дослідження цінностей і подивилися, там сотні показників, і подивилися, які з цих цінностей корелюють з внутрішніми інноваціями в країні. І виділили шість показників. Довіра, бажання досягати на роботі, бажання проявляти ініціативу, позитивне ставлення до конкуренції, виховання дітей бути самостійними і економічна свобода. І економічна свобода. І, власне кажучи, цінування цієї економічної свободи. Недавно було дослідження, українці сказали, що 85%, вони кажуть, що 85% кажуть, нам забагато свободи, ми хочемо більше стабільності. І тільки 15% сказали, ми хочемо більше свободи. В найменш вільній економіці в Європі. Окей? Тобто, верх – це багато в чому відображення низу, плюс всі олігархічні монопольно-рентні інтереси. Ну, в нас поки що не сформований запит, потужний запит, і це, між іншим, величезна відмінність з тими країнами, з якими ви далі будете робити дослідження. Це прекрасно, що ви це робите. І Польща, і Прибалтика. Тому що це міф, що ми в 91-му році були в одній точці. Наше ВВП перетнулося в одній точці в 91-му році. Це факт. Але ми не були в одній точці. І я зробив своє дослідження трошки там вже глибше. Ці дві країни, я доводжу, наскільки оці, зокрема, ці шість цінностей різняться в Польщі, інакше кажучи, наскільки підприємливість, це не тільки, що вони не дозволили при приватизації олігархізувати певні галузі. Так, це не тільки це. Це те, що потужний підприємницький клас Польщі створював, ну, перш за все, певне середовище, яке могло перебрати цю функцію приватизації на себе. Тому що, знову ж таки, ну, у нас могла типу, скластися ситуація, а кому приватизовувати? У нас тут 5 людей. Ну окей, і ще 5. Ось. А там не 5, там 5 мільйонів. Ось. Є трошки різниця між цим. Я не хочу зараз вдаватися в історію, чому це так. Тобто, і це відображається на рівні суспільних цінностей також. Тобто, я ще раз підсумовую цю думку, вона для мене гіперважлива. Тому що вона також, це і діагноз, і пізніше це і рецепт. Що це відсутність або дефіцит, недостача потужного тиску знизу задля змін. Ці осередки самовираження, самореалізації, цих модерних цінностей, які через багато десятиліть, можливо, приведуть країну, якщо ми не вибремо всі до того часу, це математика, тобто у нас населення знижується постійно. Що з нами станеться, це важливо, ось, але ця територія не буде порожня. Тобто це нам треба також розуміти. Тобто, якщо ми підемо з цієї території, тоді вона буде заповнена іншими людьми. Питання просто тільки якими. Тобто ми насправді змагаємося з часом. Англійською є хороший термін «we race against time». Race – це як гонка. Тільки єдине, що у нас не гонка, ми повземо проти часу, і час йде швидше. І в цьому є велика проблема. Тобто немає запиту знизу на зміни. Достатнього. Яким чином він може бути сформований і має бути сформований? Місцеві вибори були достатньо показові. Ну, перш за все тим, що багато в чому перемогли місцеві організації, місцеві партії. Вони різні. Нинішня правляча партія не отримала навіть близько того результату, який вони хотіли, який вони отримали на парламентських виборах. Інші партії, там деякі отримали непоганий результат, але також достатньо слабенький. Але в результаті вибори в основному були виграні місцевими партіями, місцевими елітами. Мене особливо надихає ситуація в Чернівцях. Це місто віджимало спробують далі віджимати два глобальні клани. І просто підприємці, це люди якраз з цими модерними цінностями, які об'єдналися, вони отримали достатню кількість в міській раді, щоб створити основу для коаліції. Я молюся, щоб вони, знову ж таки, в ті моменти, коли, знаєте, можуть бути всілякі різні вилки, щоб вони не зрадили. Тому що, знову ж таки, тут є небезпека, коли підприємець приходить до влади, він також починає, деякі з них, вона починає формувати свою монопольку.
ось на пляжик, на мафик на пляжику, там єдиний тільки там один, тільки одному йому це дозволено робити. Одну діляночку, тільки одного забудовника на цій діляночці, там і так далі. От я категорично проти цього, і ми, звичайно, що тут треба також максимально включити громадське суспільство, щоб це відслідковувати. Тому що в даному випадку допомога цих двох кланів є корисна, тому що вони за цим слідкують також. У них медіа також є свої. Ось і цей контроль вони виконують, і це добре. І це добре. Тобто я бачу, я бачу де-не-де, отакі, можна сказати, навіть світло в кінці тунелю. Але зауважте, що я бачу це все-таки як круг знизу вверх, а не зверху вниз. Люди, які керівники, політики, які приходять на під час виборів, під час от цих хвиль, вони все рівно не здійснюють ці структурні зміни, тому що, за твоїми словами, логікою, тому що вони не є справжнім продуктом і результатом дійсно бажань низу, тому що низи чи більшість не сформувала внизу запиту на якісні зміни. Я правильно розумію? Ну, я маю цьому підтвердження. Тобто навіть ті ліберали і навіть лібертаріанці, які мене також переконували, що от нова влада, дайте їй шанс. Ну, це ж краще, ніж попередня влада, там, яка застрягла, загрузла там, і так далі. Що вона зробила в першу чергу під час турборежиму? Вона затиснула гайки, фіскалізація, інші речі. Тобто запит, може, і був трішки на більшу свободу. Між іншим, вони й обіцяли трошки більше свободи. Але прийшовши до влади, і це навіть можна сказати, що фіскалізація це може навіть не є олігархічний інтерес, крім факту, що олігархат не зацікавлений в потужному підприємницькому класі. Не зацікавлений, тому що він розуміє, що в цьому є його небезпека. І що якщо його хтось і щось скине, це не що інше, як сильний підприємницький клас, тому що ми це бачимо в Британії тільки багато сот років назад, ми це бачимо в Сполучених Штатах тільки 150 років назад. Ось це були підприємці, це були фермери, яким набридла монополія, приватна монополія залізниці. Тобто, якщо говорити конкретно, в Сполучених Штатах що сталося? Підприємці-фермери об'єдналися проти тієї монополії, започаткували антимонопольний рух. Так от, заклики там Дон Кіхотів олігархат вже не лякають ніяк. Ну от просто від слова ніяк, тому що їм це їм не страшно. Єдине, що їм страшно, це сильний підприємницький рух, і вони, звичайно, де бачать, вони будуть його також ламати і збивати, щоб він не переріс в якийсь національний продукт. Тобто рецепт від Павла Шеремета на успіх країни, те, що я зараз чую. І з чим, до речі, я дуже погоджуюся, тому що я завжди казав, що в парламенті насправді немає жодної політики. У нас ніколи не було політичної сили, яка представляє роботодавців і яка не займається питаннями створення робочих місць. Так. В нормальному роботостворюючих, сенсі. Роботостворюючих. Роботостворюючих, так. Рецепт від Павла Шеремети на успішну країну і на перебудову, да, перезавантаження системи, це відходу від олігархічної системи управління до ринкової, до нормальної, до демократичної, до європейської. Це, по суті, повстання бізнесу, великої кількості підприємців, об'єднання їх і виступ єдиним фронтом за зміни. Ну, дивіться, я, звичайно, хоч повстання мене трошки турбує. Давайте хоча б повстання без «ви». Постати, що він повинен стати як класом, політично організованим також. Ось, знову ж таки, ваш колега Михайло Винницький, якого ви інтерв'ювали раніше, в нього і Валерія Пекара, ця теорія про Майдан як платформу для двох сил, національної і буржуазної, чи там капіталістичної. Ми просто бачимо, що капіталістична в силу в тому числі тиску олігархату зменшена, тому що це дуже специфічна форма капіталізму. Між іншим, тут є велика проблема, тому що люди пов'язують собі вільний ринок, просто ринок і капіталізм з олігархатом тепер, тому що єдине, що вони бачать, це олігархат, і починають звинувачувати капіталізм і ринок. Ось. І в цьому є проблема, тому що як переконати людей, що ринок і капіталізм – це якраз не олігархат. Це інші речі, це свобода для підприємництва. Ти є підприємець, якщо можна так сказати, з цими фільмами. Ось міг спокійно сидіти, читати Фейсбук, ось насолоджуватись життям. Я думаю, що у вас є достатньо причин для цього. Ось, але ви в тому числі хотіли якогось самовираження, якось
простору для творчості, ви хотіли щось сказати суспільству, ви маєте що сказати суспільству, ви організували людей, і між іншим, чесно і хвала, і дякую вам за це. Освіта, прекрасно, що ви зробили фільм попередній про освіту, тому що католицький університет. Але вони підприємці в освіті. Вони підприємці в українській освіті і дуже успішні, і це прекрасно, честь їм і хвала. Ось їх треба підтримувати всіляким чином, що я, власне, робив і роблю. І ви також. От нас будуть зараз цей фільм дивитися, я впевнений, і полісімейкери, і десижн-мейкери, тобто люди, які приймають рішення в країні, не лише чиновники, не лише там бізнесмени, а от ті, хто приймають рішення в країні, що має, якщо в них дійсно благі наміри справжні, які вони декларують, що вони мають зробити для того, щоб цей середній клас постав і нарешті змінив цю країну? Перший є регуляторний. Ми можемо скільки хочеш їздити в Польщу і дивитися, і дивуватися, і казати, що там ви, у вас інша історія, вам пощастило. Там. Візьмімо просто, є параметри економічної свободи, є параметри легкості ведення бізнесу. Давайте поставимо Україну для початку на рівень Білорусі. Навіть не Польщі, просто Білорусі. Давайте визнаємо, що Білорусь не є найбільш вільна економіка, далеко не є найбільш вільна економіка в Європі, тільки Україна є ще гірша економіка, ще більш затиснута. Початку Білорусь. Наступний крок буде Росія, країна-агресор. Російська економіка є вільніша, ніж білоруська, і набагато вільніша, ніж українська. Добре? А потім давайте подивимося польська, чи може Прибалтика, польська. Тільки давайте це робити швидко. Добре? Тому що це можна і треба зробити швидко. Давайте ми зробимо так, щоб підключитися до електроенергії. Є два тижні, як в Грузії, наприклад, а не 200 днів, як в Україні. Між іншим, це олігархічні компанії. Друге, держава має великий мегафон. Між іншим, пане президенте, багато з нас, які там вас, там, чесно кажучи, не сильно підтримували і підтримуємо, ну тим не менше, ми у вас бачили підприємця, малого і середнього бізнесмена, причому в креативній галузі. Ось, ви є непоганим прикладом, як з кварталу Криворізького можна стати багатою людиною, між іншим, не заходячи в політику ще на той час. Ось, давайте оці цінності, оцей шлях, це важкий шлях, ми це знаємо, тому що там легких шляхів не буває. Ось, ви багато над цим працювали разом з цією командою, між іншим, це теж важливий термін, так як ми говорили. Давайте ми ці цінності будемо пропагувати, давайте будемо розказувати молоді, в тому числі, в першу чергу молоді, тому що це їхня країна в майбутньому. Ось, як це можна і потрібно зробити. Тільки давайте я повернуся до пункту номер один. Давайте ви будете дерегульовувати економіку, а не зарегульовувати, так як ви це робите зараз на різних ринках. Авіація, енергетика, пальне, інше. Ось, комунікація. Ви є хорошим прикладом того, як це можна, ви були хорошим прикладом, як це можна було досягти і зробити. Митрополит Шептицький, почитайте його листа, якщо не помиляюся, 1899 року, це я не до вас звертаюся, до держави звертаюся, бо ви читали. Ось, до вчителів, де він каже, підтримуйте в молоді незалежність, самостійність, оригінальність, яскравість, я трошки додаю зараз сучасних слів. В нього там є думка, щоб вони надіялись не тільки на державу, не тільки на край, він це називає, а надіялись більше на себе. Що це є? Це всі ці модерні цінності самовираження. Ви вмієте це робити, у вас телеканали, у вас креативні студії, у вас вся ця індустрія, робіть це, добре? І третє, фінансуйте це. Це треба підтримувати. Ось. Тобто, на якийсь час потрібно зберегти для підприємців дуже-дуже сприятливі умови. Ось, потрібно захистити їх від силових органів в першу чергу, ось, з абсолютно неналежними їм функціями. Ось, і 5-7-9 – це прекрасно, тільки це тоді, коли у нас ставка була 9 чи 10% облікова. У нас ставка впала потім до 6, тобто, відповідно, ставки процентні мали бути 1-3-5, а не 5-7-9. Тобто, ще раз, підводячи підсумок, якщо ми звертаємося до держави, регуляторна функція, комунікаційна, інформаційна функція і фінансова функція в підтримку. Державна служба. Те, що от ми маємо за 30 років, там, де ми знаходимося, є наслідком чи результатом державного управління і роботи чиновників в Україні.
Частково так, але це не головна причина. Головна причина, що ми не реформували, як ми вже протягом 2 годин зараз говоримо, це ми не реформували цієї служби. Ця служба є рудиментом комуністичної системи, яка працювала на абсолютно іншу місію, в абсолютно іншій економіці. І просто, ну, це ж ти заходив на посаду, я заходив на посаду. Я зрозумів, що тут буде все дуже складно, коли перший документ, який мені дали, це підписатися, що я приступаю до обов'язків виконання. Сам собі наказ на себе підписуєш, ну, да. Для просто, мене це був нонсенс. Ти так сідаєш і кажеш, тут просто, ну, в когось є ще здоровий глузд якийсь. І я тоді сказав, друзі, що, ну, в бізнесі, так і потім це перенесено на деякі державні структури, Світовий банк, зокрема, Вольфенсон використовував цей метод, він сказав, так, все закрито, всі звільнені. На 3 дні, ненадовго. Ось. Ну, звичайно, що деякі служби ми не можемо закрити. Пожежну, там, надзвичайні ситуації, там, Міністерство внутрішніх справ, це не можна. Міністерство, напевно, що, ну, оборони. Все решта закривається і задається запитання кожному підрозділу. Хто буде плакати, якщо вас не буде? І це дуже хороше питання для Міністерства економіки. Да? Ні, якщо if you're not even exist, якщо вас немає просто. Да, і це теж непогано. Але, типу, хто буде плакати, якщо вас навіть не буде просто? Да? І це я задавав це питання в перший день Міністерства економіки. І добре, що деякі люди мені чесно сказали, наші родичі. Якщо, знаєте, що це трошки замала причина. Це замала причина для нашого існування і для нашої роботи. Ось, тобто є цілі міністерства, які чесно не потрібні. Ну, вони не потрібні, тому що ніхто не буде плакати, якщо їх не буде. Я вірю в те, що там є певна кількість людей, які можуть перемогти на новому конкурсі. Ось, тому що вони доброї якості люди і вони доброчесні. Ось. Але вся система працює паскудно. І, на жаль, вона якби вона нехтує і вона зловживає цими людьми також, тому що це хороші люди. Їхня енергія йде в пісок зараз. Що б ти на цю камеру хотів їм сказати, отим людям, які працюють на державній службі, попри ці низькі зарплати, є люди, які дійсно люблять свою роботу, які хочуть служити країні і служити людям. Але вони працюють в тих умовах, в яких вони працюють, не бачачи поваги іноді, не бачачи підтримки там і так далі. Ми знаємо, що ви тяжко працюєте і ви працюєте на країну. Я прошу вас 2 речі. Перше, не втрачайте надію і не втрачайте віру. Україна не приречена на поразку, немає жодної фізіологічної, географічної, расової, будь-якої іншої причини. Прийде день, коли ваша праця буде оцінена і буде потрібною. І відповідно на це треба працювати також. І в цьому моя 2 порада. Будь ласочка, розглядайте себе як портфель проєктів. Ви переможете на майбутніх конкурсах і може навіть очолите. І дуже добре, щоб ви очолили пізніше всі ці організації і органи, тому що ви їх знаєте зсередини. Але для того, щоб ви були більш ефективними, розглядайте себе як портфель проєктів. Тобто запитайте себе зараз, до яких результатів призводить ця чи інша моя діяльність. І намагайтеся бути зорієнтованим на цей результат. Тому що в майбутньому є сфери життя, і я надіюся, що державна служба в майбутньому буде такою сферою життя, де будуть перемагати достойніші. Так от, достойніших буде відрізняти результат. Вас будуть питати, нас будуть питати, не що ви робили, а що ви зробили. Все, останнє питання. Якщо б в тебе була абсолютна зараз там влада, да, можливість поміняти все, що б ти, які кроки, там топ-5 кроків ти б здійснив, в державному управлінні і в державній службі? Перше. Я би визнав би факт, що у нас йде війна. І ми є країна в стані війни. Ми таким би чином втратили би фінансування швидше всього Міжнародного валютного фонду і деяких інших міжнародних фінансових організацій, які не фінансують країни в стані війни. І це одна з причин, чому ми не визнали. Але слухайте, якщо це не є окупація і це не є війна, то ви мені скажіть, а що тоді є війна? Тобто ми є в стані війни. Тепер, для того, щоб ми перемогли, я, будучи абсолютним прихильником вільної економіки, а не комуністичної економіки, друге, щоб я зробив, я про це говорив в інтерв'ю, я взяв би список 2 рейтингів, там є параметри економічної свободи і легкості ведення бізнесу,
і пообіцяв би країні і підприємцям, тому що вони б мали бути зацікавлені в цьому в першу чергу, підняти країну на регуляторному рівні. Це функція держави, це ніхто інший не може зробити. За 3 роки в топ-10. Топ-10! У нас нема нафти! Росія може собі дозволити бути 50-ю. Ми є 70-ті, між іншим, в легкості ведення бізнесу. А в економічній свободі ми є 123-ті. Ось, ми повинні бути в топ-10, тому що єдине, що у нас є, крім чорнозему, і це не є найважливіше, між іншим, у нас є підприємницький талант, підприємницький в широкому розумінні, талант наших людей. Його треба розкріпустити, йому треба дати повну свободу. Третє, що я зробив би, друзі, це... Так, між іншим, як я говорив в Донецьку в березні студентам, в березні 2014 року. Я кажу, дивіться, давайте ми, як уряд, візьмемо на себе зобов'язання, щоб такі люди, як Ян Кум, я їм показую фотографію Ян Кум. Я кажу, знаєте, хто це такий? Ні, ми не знаємо. Я кажу, я міняю, кажу, логотип WhatsApp. А це знаєте, що це? О, звичайно, що ми знаємо, що таке WhatsApp. А його якраз тоді Facebook купив там за якихось там 12 мільярдів. Ось, і він отримав 9 з них. Ось, я кажу, це хлопець Фастова. Ось, тепер дивіться. Це вулиця з двостороннім рухом. Уряд повинен гарантувати, щоб Яни Куми залишалися в країні. І залишалися не просто тому, що виїхати неможливо, а тому, що їм тут подобається, тому що їм тут прибутково, тому що між іншим, тут насправді тут настільки невелика конкуренція ще поки що, що практично будь-хто, хто там на своєму рівні робить хороший бізнес, він виграє, тому що хоча б тому, що конкуренція невелика. Ось, тобто уряд повинен гарантувати найкращі умови для бізнесу, але уряд не зробить WhatsApp-у. Він, як і інших речей він зробить, він не вміє їх робити, йому не потрібно вчитися навіть їх робити. Це ви повинні робити. Зараз готуйтеся, бо країна мене не злюбить після цього. Оскільки ми є в стані війни, я запропонував би країні, як мінімум я почав би діалог з цього приводу, повернутися до 6-денного робочого тижня. Тому що я не знаю країни в світі, яка виграє війну з вихідними не тільки на 2 дні, на суботу, на неділю, а ще й додати всі українські вихідні. Між іншим, 2 приклади. Південна Корея відмінила, перейшла з 6-денного робочого тижня на 5-денний, якщо не помиляюся, в 2001 чи 5-му році. Першому чи 5-му 2000 році. Польща не переносить вихідні, якщо вони припадають на неділю. Тому що Польща також розуміє, що їм треба доганяти. Ми маємо 5-денний робочий тиждень, ми маємо всі ці свята переносяться, давайте вже після свят, ось, нафти у нас нема, значить треба свободу. Поставити ціль, що до 2040 року ми нагнали наш ВВП, підняли зарплати, між іншим, і не тільки спеціалістам, міністерствам, а вчителям, лікарям, ті, які працюють далі в державних організаціях, муніципальних школах, муніципальних лікарнях і так далі. Ось, тому що це приплив, який піднімає всі човни. Але найважливіше, що таким чином ми досягнемо 40%, це була би ціль, 40% від середньому по Євросоюзі, у нас зараз 10. Ми зараз 1/10 за офіційною статистикою, за неофіційною 1/5, від середньому по Євросоюзу. З таким не пускають Євросоюз. І в НАТО з таким теж не пускають, тому що таких не потрібно. Ви бідні просто, ви бідні. Ось. І причому ви не тому бідні, що у вас ресурсів немає, як в Сингапурі. Ось, ви бідні, тому що треба умудритися на цих ресурсах бути такими бідними. Ось, тому що ви криміналізовані і монополізовані, і олігархізовані. Ось. Тому я вважаю, що ці в першу чергу 5 кроків можуть змінити ситуацію. Дякую тобі за інтерв'ю. Дякую. Було безмежно цікаво. Дякую. Я дуже сподіваюся, що хоча б 1 з 5 ближчим часом буде десь реалізований.